От перед вами веба цінний. Такі горіхи в районі 5 грам величезні. Дуже смачні. Їдять його сушеним сирим. Він найкраще її смакує. Горіхи величезні. Трошки пізно починає дозрівати і потрібно самому виймати його з покриви, тому що сам так він падає з покривою. Горішок такий розміром як акорн, дуже смачний. Урожайність так само на рівні, гілки просто сипані горіхами всі. Слабка сила росту у цьому кущеві чи деревцеві 6 років. Якщо взяти барселонський, там трапезунський, то він практично в 2 рази більший. Це десь біля дому посадити, де в когось невеличка ділянка, ну, вирости на 10-й рік буде мати 3 метри, можливо, а може і не буде мати. І в такому розмірі його можна втримувати. Один з найсмачніших горіхів. А це десертний сорт для домашнього споживання висушеним. Жариться, він тоді смак, ну, поступається кондитерським сортам. А сирим його їсти, він дуже смачний.